30 роботодавців та понад 200 вінничан. У Вінниці провели ярмарок вакансій. Серед тих, хто хоче працевлаштуватись – Андрій Сорочук. Чоловік захищав Україну, служив у прикордонній службі. 5 місяців тому звільнився за станом здоров'я. Тепер шукає гідну роботу. Мене прийомлює більше аграрії, бо я, по-перше, вчився, по-друге, воно мене тягне як до душі, як якось це землеробство, воно мені дуже подобається і хотів би більше чогось навчитися, більше взнати. Війна помітно вплинула на ринок праці. Роботодавці відчувають значний дефіцит кадрів. Це пов'язано із мобілізацією і з міграцією людей. Найбільше вакансій є для швачок, кухарів, водіїв та менеджерів з продажу. Найбільший дефіцит професій по робітничим, чоловічим професіям. Слюсарі, монтажники, електромеханіки і таке інше. По всім зрозумілим причинам, але все одно в нас є програми перенавчання, ми перенавчаємо людей, є програми освоєння жінками чоловічих професій. Одну з таких програм для жінок пропонує на ярмарку вакансій Вінницька транспортна компанія. Ось зараз нова програма, які перевчають жінок, які мають категорію «Б», навчають на категорію «Д», і ми гарантовано цих людей візьмемо на роботу водіями автобусу. Ми стараємося підключати, перенавчати жінок, і так виходимо з положення, яке ми зараз маємо. Інна теж прийшла на ярмарок, аби знайти роботу. Жінка родом з Маріуполя. У Вінницю переїхала після повномасштабного вторгнення. Взагалі досвід роботи в мене практичного психолога і в соціальній сфері. Я працювала фахівцями соціальної роботи і бажано шукаю саме в соціальній сфері, мені це ближче. Я заповнила анкетку, сподобалося, що є така форма анкети, там можуть перетелефонувати, можна вказати бажану посаду. Алгоритм дій для тих, хто вподобав собі вакансію, нескладний. Людина реєструється, вона проходить стажування, потрапляє до проєкту, далі вже налагоджуються зв'язки з самим роботодавцем, підписується угода і починає працювати. Участь у ярмарку вакансій взяли відомі компанії з Вінниччини, які мають гарну репутацію як роботодавці. Кожен з них готовий допомогти освоїти нові навички майбутнім співробітникам. У нас є індивідуальний план розвитку для кожного нашого фахівця, тому ми адаптуємо, навчаємо всі процеси, налагоджені для того, щоб мати легкий старт в нашій компанії. Найближчим часом планують провести ще 2 таких ярмарки вакансій. Їх організовують в межах проєкту «Проліп», який реалізує «Бізнес People Club» спільно з Вінницькою міською радою за підтримки програми «USAID» «Конкурентно спроможна економіка України». Ольга Антоновська, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал «Віта».